тренування як на свято, так і з посмішкою на обличчі щодня вирушає до територіального центру черкащанка Ніна Чертова. На заняття ходить пішки. Щодня долає по 8 кілометрів. Практично щодня я ходжу. У будні дні відвідую тренування із китайської гімнастики, лікувальної фізкультури чи танцювальної аеробіки. Я повільно не вмію ходити, ходжу швидко. Фізична активність жінці подобалася завжди. В юності займалася акробатикою, їздила на ковзанах та лижах. Після виходу на пенсію сидіти на місці теж не змогла. Коли сюди не ходила, я вдома робила руханку. Бігала по 3-5 кілометрів, зараз вже ходжу. Я просто така людина, не можу інакше. Розумієте, в мене потреба є така, що мені треба обов'язково тренуватися. Залучила до фізкультури і своїх друзів-сусідів подружжя Конякіних. Тепер, каже, відвідує тренування втрьох. Я їх загітувала, притягла сюди. Вони сюди ходять, так само займаються. На всі секції, що я відвідую, і вони ходять зі мною. Підтримуємо один одного, наша така трійця. Ніна Іванівна – активістка територіального центру. У перервах між тренуваннями із китайської гімнастики та лікувальної фізкультури ще й встигає займатися на тренажерах. Каже, спорт додає сил. Я здорова, я відчуваю себе здоровою. Буває, звичайно, тиск скаче через погоду, а так мене хвороби не турбують. Після тренування у мене сили додаються, я ніби черпаю енергію від активності. Ніна Іванівна каже, рух – це життя, а фізична активність – секрет довголіття та міцного здоров'я. Тому закликає і молодь долучатися до спорту.